Під час свого виступу Наталія Королевська зробила акцент на основних проблемах соціально-економічного розвитку держави і презентувала свою програму «Нова економіка, нова Україна». Одна з головних цілей моєго візиту – це презентація програми «Нова економіка, нова країна» з тою цілею, щоб почати широку спільну дискусію, обговорення єдиної дорожньої карти плану розвитку економіки в нашій країні. За словами народного депутата, в програмі прораховано перспективи України та її можливості, але не в макропоказниках, які не відображають дійсну картину сьогодення, а виключно за стандартами життя. Ми вважаємо, що єдина програма, економічна програма розвитку України, нова економіка, нова країна, повинна для нас, для всіх, стати такою національною економічною ідеєю. Лідер партії «Україна вперед» наголосила, що її команда над цією програмою працює уже 4 роки. Сьогодні ми розуміємо, що не потрібно чекати чудес. Той потенціал, який є в нашій країні, при правильному його використанні, при правильному професіональному підході, ми можемо це чудо завершити, але тільки управляючи їм і чітко концентрируючи зусилля на тих точках росту, які заложені в нашій країні. Детально зупинилась Королевська і на задачах, які вона ставить перед своєю новою політичною силою. Відповіла на численні запитання журналістів. У межах візиту до Житомира з нагоди Дня працівників ракетно-космічної галузі з однопартійцями поклала квіти до пам'ятника Сергію Корольову, поспілкувалась з перехожими житомирянами та зустрілась з громадськістю в філармонії, де й презентувала проект «Нова економіка, нова Україна».